Стопа біля груші. Це мені не входить в голови. Коли виростали в Радянському Союзі. Коли і Сергій Леонід Григорович закопував, вона стала як нагадкою «Железний стовп» Єремія. Третя хата від солдатської бані Мішинчини. Перша голова Єремії згадується. Все ж таки, це було для качелі. Другий труба, як стовп. Порожній середній. Було в сараї. Все ж таки, може це збіг того з того, що все-таки це було для качелі, а не такого поставити, як Мойсей вийшов від Господа, і в нього було 12 каменів стовпів. І не 12 камінь Ізраїлевих. Але Господь пастор, я мені теж не матиму. Ходить мене зелений клуговисько, ходить мене до великої, стріляє душу мою. Де мене стежки правди, збира тіння свого. Коли підунав долиною смертної тіні, до зла переді мною. Як жезл спосіб не заспокоїть мене. Готовий для мене трапезу проводив моїх ворогів. На мости вилив голову, чаша моя понад притяг. Мої слави, коли запроводжувати мене всі дні мого життя, і побудуваємо Господь порік. Сіон твій Бог сирує.